Дорожньо-транспортна пригода на Черкащині забрала життя відразу 4 людей. Трагедія сталася поблизу села Свидівок на трасі Канів-Черкаси. Водій легковика в'їхав у фуру, що стояла на узбіччі. На момент зіткнення у салоні було четверо, серед них однорічна дитина. Вікторія Хамаза знає більше. Уже другу годину ось ця ділянка дороги поблизу Свидівка частково паралізована. По обіді тут обірвалося життя 4 людей. З невідомих причин водій «Шевроле» в'їхав у вантажівку, що стояла на узбіччі. Загинув водій 57-го року народження, дві жінки було, і також в автомобілі знаходилась малолітня дитина, хлопчик віком близько 1 року. Валіза, дитячі речі та рештки авто. Родина загинула практично миттєво, констатують вже медики. На місце події вони прибули за 12 хвилин, утім допомогти вже не могли. Приїхали, тут уже приватна, приватна швидка надавала допомогу. До нас. Коли ми приїхали, вже всі були померлі. Гальмівного шляху немає, як бачите, що дуже сильний був удар. За знайденими на місці трагедії документами та відеореєстратором правоохоронця вдалося встановити, що люди поверталися з Бориспільського аеропорту. Найімовірніше, батьки забирали доньку та онука. Хлопчик не дожив 2 тижнів до 1 року і був уродженцем Сполучених Штатів Америки. Іноземне громадянство мала й його матір. Ну, ви не бачите, як воно случилося, чи що, чи миттєво воно, чи ні. Водій фури, в яку в'їхав легковик, давати бодай якісь коментарі відмовляється. Чоловік досі у шоковому стані. Та за попередніми версіями, кермувальнику або ж стало зле, або він заснув під час руху. Чому родина загинула, остаточно покаже лише експертиза, кажуть поліцейські. Ніяких слідів тормозіння транспортного засобу ми не бачимо. Не бачимо зовсім стан, який технічний, це вже експертиза. І після проведення ряду експертиз, після судово-медичної експертизи, трасологічної і ряду других експертиз, буде прийнято остаточне рішення. За фактом гибелі 4 людей правоохоронці мають порушити кримінальне провадження. Нині слідчі та судмедексперти збирають усі докази. Вікторія Хамаза, Дмитро Кірдяшов, Віка новини.